Загалом в обласному етапі читців декламаторів взяло участь понад півсотні учнів та студентів, які змагаються у двох вікових категоріях – від 9 до 13 років і від 14 до 18. Одна з них – 11-класниця з Костополя Тетяна Маянцева. На розсуд журі вона представила два твори – «Лесі Українки» та «Свій». «Попід ярами рідної долини, на берегах ревучого Дніпра, моє несміле слово лине до тебе, матінко свята». Дівчина пише вже більше 10 років, але цю молитву для конкурсу обрала не випадково. Мені здається, що молитва – це найбільш такий жанр, який можна звернутися саме до Бога і попросити те, чого ти хочеш, і закликати людей до того, чого ти хочеш. Вірші для декламування кожен учасник обирає для себе сам. Кожен з них вже визнаний найкращим у себе в місті чи районі. Читають за своїм вподобанням чи твори Лесі Українки, чи Тараса Григоровича Шевченка. Юні поети читають також або вірш Шевченка, або Лесі Українки, і свій власний вірш, а також в зв'язку з відзначенням 20-ї річниці імені Незалежності України, вони читають свою поезію, а також вірші наших поетів, наших прозаїків про Україну. Найкращі читці цього конкурсу отримують у подарунок книги Кобзаря, Лесі Українки та інших авторів. Троє переможців обласного конкурсу вже наступного тижня представлятимуть Рівненщину на всеукраїнському етапі, який пройде у Луцьку. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».